Слава нації, шановне панство! Сьогоднішня наша розмова про дві культурні події. Культурні події, які насправді кричать про те, що вони є подіями політичними. Як свого часу казав Іван Франко, неполітична освіта – це контрадикція ад'єкту, тобто суперечність у визначенні. Що я маю на увазі? Я маю на увазі нечуване, ганебне явище, яке сталося на врученні Оскара, і ці також ганебні явища, які сталися в нашому так званому Шевчукомі, тобто в Шевченківському комітеті. Тобто тема нашої сьогоднішньої бесіди – Оскар і Шевченко. Як відомо, Американська кіноакадемія уже впродовж 2 років, другий рік, не надала Зеленському можливості виступити перед своєю аудиторією. Це попри те, що на інших заходах такого масштабу Зеленський звертався до публіки. З чим це було пов'язано? Це було пов'язано із дуже цікавим фактором, який багато про що свідчить в контексті наших взаємин з світом, до якого ми так прагнемо. Отже, як відомо нам ще із минулого року, Зеленському не надали можливості виступити на врученні Оскара через те, що так званий співпродюсер церемонії вручення Оскара на прізвище Віл Пакер, запам'ятайте, будь ласка, це прізвище, це має стати символом расизму, шовінізму і всіх інших ізмів, Віл Паркер висловив стурбованість, це улюблений стан всіх недолугих, висловив стурбованість тим, що Голлівуд, цитую, огортає Україну увагою, оскільки постраждалі від конфлікту, тримайтеся за лавки, оскільки постраждалі від конфлікту білі. Бо якщо б від конфлікту постраждали чорні, зелені, фіолетові і червоні, то тоді Зеленському надали б можливість виступити на церемонії вручення Оскару. Тобто, ми не даємо вам слова, бо в Україні не вбивають чорних, а вбивають тільки білих. І якщо вбивають тільки білих, то за логікою цього Паркера це принижує чорних. Прекрасно, так? Отже, я собі так подумала, а чи не є це підставою для нашого президента, для Міністерства юстиції, для Міністерства зовнішніх справ, організувати наших прекрасних адвокатів і подати до суду на цього Пакера, який шиє нам расизм, і звинуватити його саме в цьому, що він нам шиє. Тому що нам багато хто вже сьогодні багато чого шиє. І саме в цей час, на цьому прекрасному, на цій прекрасній церемонії вручення Оскара, нагороджують фільм воєнної тематики за ремарком, який називається «На Західному фронті без змін». І ось люди в розкішних сукнях, в розкішних костюмах, з діамантиками на своїх вушках розмірковують про війну, яка колись була, і абсолютно заплющують очі на те, що в центрі Європи іде не просто війна, а іде геноцид, винищення українців як нації. І то більше, коли чи режисер, чи якийсь там причетний до цього фільму про війну, яку описав Ремарк у своєму романі, максимально відхрещується від війни в Україні і каже, що цей фільм аж ніяк не перегукується і не має перегукуватися з тим, що відбувається в Україні, бо його знімали ще задовго до 24 лютого. Ви знаєте, коли такий цинізм будуть демонструвати на найвищих, так би мовити, церемоніях? Тоді, коли ми будемо з тим миритися, коли ми цьому не будемо надавати відсічі, коли ми голосно не будемо кричати про те, що найстрашнішим ворогом для кожної нації дуже часто бувають митці, інтелектуали,
науковці, письменники і люди, власне, ось тих професій чи фахів, які ми асоціюємо з якоюсь високою ієрархією в суспільстві. Це дуже класно, що з далекої Америки ми отримали такий промовистий сигнал. Будьмо уважні і пам'ятаймо, що нас шануватимуть тільки тоді, коли ми демонструватимемо свою силу. І якщо Зеленський реально не організує собі адвокатів, аби відстояти не просто свою честь, а честь України, яка віддає своє життя, зокрема, і за свободу в Америці, то нас і далі не допускатимуть до слова там, де це слово має бути центром усієї церемонії. І вишенька на торті, звісно, того Оскара, що нагороджують документальний фільм з промовистою назвою «Навальний». А український документальний фільм, у якому йдеться про дитячий сиротинець, що розташований у прифронтовому місті, про цей фільм не йдеться. Цей фільм не здобуває жодних нагород. І то більше. До слова запрошують дружину Навального. Ну а як же ж? Оскар то не є політична церемонія, Зеленському слова не дають, а дружині Навального дають слово. І що каже ця женщина? Ця женщина каже, що вона бореться за демократичну Московію, за цю демократичну Московію, в якій її муж говорить про те, що Крим – це не Україна, і що це не бутерброд, яким можна легко обмінюватися. І ні слова. Ця женщина не говорить, що її країна, з її ж благословення також, мовчазної згоди, вторглася в Україну і вбила сотні тисяч людських життів. Ось і такий бік Америки перед нами. Але то була б байка, якщо б ми не мали своєї внутрішньої біди. І всі ці претензії, які я щойно висловила на адресу цього кінофестивалю і, чи як це називається, цієї кіноакадемії американської, можна би було і не висловлювати, якщо б у нас всередині країни був лад у цій царині. Натомість, що ми отримали цього року із Шевченківською премією? Вперше. Від 1961 року, відколи існує ця премія, 9 березня президент не вручив нагород шевченківським лауреатам. Тому що очільникові цієї премії на прізвище Макаров стрелило в голову ввести якусь додаткову номінацію, що звучить начебто як внесок у нашу перемогу, і відтермінувати вручення нагород до 22 травня. І він начебто це узгодив з Офісом Президента, всупереч, звісно, членам Шевченківського комітету. Отже, запитання перше. Народ, а ви знаєте, хто такий Макаров? Ви знаєте, з якої рації ця людина очолює Шевченківський комітет? Як мені відомо, Шевченківський комітет мали б очолювати люди, які мають виняткові досягнення в українській літературі, які колосально вплинули на літературний процес, які написали твір знаковий в українській літературі, що відображає, ну, скажімо там, менталітет нашого народу у винятковій естетичній формі. Що написало цей Макаров, що він очолив Шевченківський комітет? Абсолютно нічого. Він всього-навсього був ставленником кого? Був у нас такий президент, який завів Україну у мінський формат. За його президентства у нас вибухнуло щонайменше 6 складів зі зброєю. За його президентства його кум Медведчук тріумфально зайшов до Верховної Ради. А попри те, ще й став магнатом медійним і необізнесюком. Абсолютно логічно, що креатура саме з такого пулу Порошенка очолила Шевченківський комітет.
І цілком логічно, що зазнала ця особа повного і абсолютного краху. Бо коли цього року він це все провалив, то вирішив подати у відставку. Єдина приємна річ – Шевченківський комітет позбудеться порошенківської ляльки. Тільки Макаров ще встиг обдарувати Шевченківську премію ще одного порошенківського аналітика на прізвище Портніков, здається. Але і на цьому це не стало. Виявляється, що один із документальних фільмів, який отримав різні нагороди, зокрема і в Америці, я тепер до усіх тих нагород у Сполучених Штатах ставлюся з великим скепсисом. Так от, фільм із назвою «Земля блакитна, наче апельсин», режисер цього фільму Цілик, так? Документальний фільм, який отримав Шевченківську премію, має за свою сюжетну лінію доволі цікаві події. Йдеться про що? Йдеться про те, що московська родина живе на території України. Говорить далі московською мовою. Іде в Україні війна. І ось ця московська родина знімає собі фільм. Таким способом заглушуючи війну. І на думку режисера цього фільму Цілик, це дуже класно. Під час війни жити життям таким, начебто війни не відбувається. Дуже слушно зауважив мій побратим Андрій Міщенко, що варто подивитися на цей фільм, особливо в час дикого повномасштабного вторгнення Москви в Україну, очима чужинців. Бо саме чужинці і споглядали цей фільм, коли його демонстровано в Сполучених Штатах Америки на якихось там фестивалях. Отже, подивімося на цей фільм, якому присуджено тепер Шевченківську премію, очима чужинців. Отже, в Україні живуть московити. Ці московити, звісно, що говорять московською мовою, бо українці їм це дозволили. В країні, звісно, що відбувається, напевно, громадянський конфлікт. Бо ці московити собі знімають фільм під удари бомб. І ці московити терплять такі неймовірні поневіряння через воєнні дії, спричинені однією зі сторін, правда? А зокрема неадекватністю Києва, в якому через переворот влада прийшла до престолу свого. Так? І ось цей Донбас потребує від Києва, аби його почули. Бо як же ж це так сталося, що з 91-го року цей Донбас ніяк не чують? Ось він так громогласно говорить московською мовою, а тепер ось ці четверо дітей змушені бавитися в кінематограф під бомбочки. І ось цікавий діалог пропонує Андрій Міщенко. Ось це дивляться американці цей фільм. І приблизно між собою після цього фільму спілкуються так. «Джесіко, тобі сподобався цей фільм?» «Так, Майкле, одного не розумію. Чого росіяни в 91-му році роз'єдналися на дві держави?» «Чорт його знає! Чесно кажучи, я навіть не знаю, де та її, я забув, Україна розташована. То все політика, Люба. Може, підемо в Макдональдс?» «Ага, ходімо». І ось за це у нас дають Шевченківську премію. Але це ще не все, шановне панство. У цієї режисера, чи як то тепер вони люблять казати режисерки, на це все була своя дуже цікава мотивація. І ось ця мотивація у її вислові просто фантастичному. Високий градус патріотизму – це все одно небезпечна доріжка, на якій дуже легко схибити і заглибитися у спекуляції, чи щось таке, що не пасує хорошому кіно чи літературі. Про що тут йдеться? Та йдеться про те, що якщо би вона, до прикладу, знімала
про сильних самодостатніх українців на залитій кров'ю донецькій землі, які чинять опір сепаратистам, то це виявляється високий градус патріотизму. А коли вона знімає про московитів фільм, який під час війни собі знімають в хаті фільм та робить що завгодно, але це не є жодним героїзмом. І це не свідчить про силу моєї нації і силу моєї країни. Тобто, якщо з таким підходом у нас нагороджуватимуть режисерів шевченківськими преміями, то у нас ще довго триватиме війна. Тому що саме такі фільми розмивають правдиві україноцентричні цінності. Ці цінності, які реально ведуть нас до перемоги, а не до духовної поразки, що задемонстровує цей фільм. І що підтверджує Шевченківський комітет на чолі, слава Богу, вже не на чолі, із недолугим Макаровим. Але я ще раз процитую цю так звану режисерку. Високий градус патріотизму – це все одно небезпечна доріжка, на якій дуже легко схибити і заглибитися у спекуляції чи щось таке, що не пасує хорошому кіно чи літературі. З іншого боку, я бачу, що всі ми шукаємо способи, як про це говорити. І письменники, і кінематографісти. І це добре, бо є сотні різних голосів. Тільки ось цей голос, який ми почули, абсолютно хибний. Цікаво, з яким ступенем і градусом патріотизму сьогодні наші воїни на передовій. Цікаво, який градус патріотизму сьогодні у наших незламних і нескорених херсонців, які досі зоставляються в місті Херсоні. Цікаво, який градус патріотизму сьогодні в тих українців, що на окупованій Запоріжщині. Хай Бог нас милує від таких лауреатів Шевченківської премії і від таких очільників шевченківських комітетів. То які ми можемо мати претензії до церемонії вручення Оскару, якщо ми не можемо дати ради із належними і адекватними лауреатами найвищої премії? Сумно. Але ми завжди знайдемо в собі сили, щоб боротися, щоб змагатися і щоб демонструвати правдиві цінності і на полі бою, і в мистецтві, і в науці. Слава нації, смерть ворогам!